Казковий концерт казкового бенду. 10 особистих історій у етномузичній обгорці та у супроводі народного вокалу стануть справжнім відкриттям для поціновувачів сучасної української музики. Свята була свята. Відірвися на повну під улюблені пісні казки разом із своєю половинкою у день усіх закоханих. А якщо ти ще сам, це вдале дійство для пошуку обраниці. 14 лютого нічний клуб та концерт «Арена Малевич». Старт 20:00.